чергова атака, захід України під прицілом. Ворог виходить і каже, целі достигнути, це все, ви чули, дякую, що послухали. Воєнні, значить, аеродроми, а там ми бачимо, що житлові будинки, яким по 200 років з гаком, які і так уже деякі, значить, як ви бачаєте, головна мета цього? І хто не має допомогти вже нарешті? Бо Польща піднімає авіацію, я її щось не бачила, я у Львові, я не знаю, може не помітила. Почнемо з того, що крім авіації, поляки дуже хочуть виконати ще свою одну політичну ціль. Це, ми знаємо, що вони нам нав'язують оцю протидію українців заходу поляків в часи Другої світової війни в Україну. Чомусь вони це хочуть по-своєму інтерпретувати. Питання, як завжди, виникає. Я думаю, що може через 100 років росіяни теж будуть в себе забувати, хто там його союзник, і будуть, напевно, вимагати від Північної Кореї теж за щось вибачитися. Але це така історія, на жаль. Поляки думають теж за себе, перш за все, у плані захисту, але сам факт того кроку, що вони вже там піднімають авіацію, залучають її, я думаю, що це швидше вони усвідомлюють, що після того, якщо Росія не втілить свої задуми в Україні, потенційними можуть бути вони чи країни Балтії. А отже, в такий спосіб вони в умовах максимально наближених до бойових намагаються готувати свою авіацію. Це не про захист України повітряного простору, це не про інші фактори. Ми ж бачимо, як вони вже починають риторику, що вони аеропорт можуть перекрити, який здійснює поставки зброї, через який здійснюється поставка зброї України, чи, скажімо, прийом бортів наших союзників. Це, між іншим, не польська зброя, а це зброя від наших союзників, які мають спільні кордони з Польщею. Тому, коли вони піднімають авіацію, це про їхнє усвідомлення ризиків і про те, що потенційними можуть бути вони, як і країни Балтії, Скандинавії, і взагалі будь-які країни, які мають хоча б якісь територіальні межі з Росією чи з Білорусією. Тут зрозуміло те, що ворог б'є бив тепер по Львову і Львівській області, є дуже символічним. Якщо відкидаємо їхню мішуру, оцю в їхніх заявах, оцю їхніх всіх абракадабрах, що ми бачимо? Удар, дійсно, ви правильно підмітили, по історичній частині. Тобто це боротьба з нашою історичною спадщиною, і це боротьба з тим, що ми відстоюємо і захищаємо, і удари по навчальному корпусу одного з вузів Львівщини, де там теж уже навіть і ректор цього вузу дала інтерв'ю і озвучила так збитки, які вони зазнали. Тобто бачимо, і це, між іншим, відбувається в період вступної кампанії. Так, це вихідні, зрозуміло, що там не було, скажімо, абітурієнтів, але ми бачимо, який момент противник підбирає і в який час, і які цілі вибирає. Тобто він хоче боротися не тільки з нашою армією, не тільки з цивільним населенням, а з нашою пам'яттю, з нашим інтелектом, з нашим майбутнім. Це, між іншим, дійсно стратегічна ціль і задум противника, і він його намагається втілювати, бо точно, що в старій австрійській будові чи навчальному закладі немає якихось супер-пупер найманців, та й взагалі там швидше за все якісь, якщо ми говоримо про житловий будиночок, старенькі люди були. А якщо ми говоримо про навчальний заклад, це точно, якщо хтось там і був присутній, це на рівні охоронців, як правило, ми знаємо, що в таких закладах це теж поважні люди, які точно не вміють йти в атаки на перевіз там зі зброєю, чи не проводять, точно не є організаторами якихось унікальних спецоперацій, але тим не менше. Звичайно, що це був свідомий вибір противника. Інше питання, скільки таких цілей ще планувалося, але не досягнуто результату, бо ми бачимо, що з 26 ракет, які пустив противник, тільки одна зуміла обійти нашу протиракетну оборону. І так само з тих 500 з чимось безпілотників тільки 30. Тобто ми бачимо, що це дуже малий відсоток, але відносно кількості задіяних всіх засобів ураження, так воно дало, на жаль,
такий результат, хоча противник, я впевнений, сподівався в рази більший. Бити по аеродромах, які не дієві, так би мовити, це то саме, що говорити, що ми будемо бити по чомусь, по чого не існує. Це між іншим постсовєтська філософія, практика. Ми ж знаємо, що створювалися цілі інститути у них атеїзму, хоча вони казали, що Бога не існує. Це десь приблизно той самий психотип росіянина. Ми говоримо, що ми б'ємо там, чого не працює і не існує. Це їхня філософія, але тим не менше вона впливає на усвідомлення російського суспільства. Звичайно, що вони слово додали аеродроми ще тому, чи аеропорти, що ми призвели буквально цього тижня серйозного колапсу їхньої системи власне авіаційного перевезення, їхніх офіційних перельотів, їхньої авіації, що цей план «Кав'йор» спрацював перш за все який мав би працювати на захист їхніх аеродромів, спрацював проти їхніх аеродромів, проти їхньої авіації. Звичайно, щоб якось згладити свою неспроможність захистити себе, чи свою авіацію, чи свої аеродроми, аеропорти, то вони, звичайно, намагаються показати, що вони а-ля нанесли удар. Хоча ми знаємо, що спочатку широкомасштабного вторгнення противника, по суті, у нас повітряний простір закритий як такий. Але знову ж, я кажу, це все філософія, психологія росіян, і вони будуть її обґрунтовувати і подавати як якісь стратегічні військові операції, тому що це дає їм можливість навіть на фоні оцих фотографій, які з'являються з руйнованих будинків, вибитих вікон, показувати, що путінська армія ділає щось важне. Ми знаємо, на жаль, нашого класика сумного, але чомусь вони це хочуть подати в себе. Отже, на фоні ще й того, що зараз до нас їде спецпредставник Трампа, на фоні того, що ця Лавров і їздить десь там зараз у Північну Корею, і взагалі їздить, я так зрозумів, що намагається утримати навколо російській орбіті союзників їхніх, бо ті теж оглядаються на неуспіхи російської армії і, звичайно, напевно, вже шукають якісь відхідні шляхи, але за рахунок того, що ще фінансово зв'язані до Росії, а також і політично десь, то, звичайно, ще Лавров намагається оці всякі їхні якісь, скажімо, сумніви злагоджувати. Тому на фоні цього, власне, і противник і намагається наносити такі масовані геноцидні удари, що по цивільному населенню, що по, власне, історичній чи науковій спадщині України. Отакі в нього військові цілі. Зі сміттям ще може повоювати, як в Костянтинівці. Бо він сам сміття, просто і всі ці 140 мільйонів приберемо з цієї землі, бо воно якось смердить погано ще й поруч. Але це ненадовго. Воно засмерджує нашу землю, з чим ми боремося. В нас буквально 3 хвилинки, але 700 тисяч. Зараз це вороже угруповання. Служба зовнішньої розвідки повідомляє Лізі.нет. Пане Іване, але ж вони так десь приблизно і були, 600-700. Наскільки це загрозливо і про які наміри це свідчить? І враховуючи, скільки ми їх нищимо. Погоджую з вами, але що важливий нюанс? Нехай навіть 1000, 2, 3, це означає, що противник шукає способи наростити свої сили. Ось тут важливо, якщо до цього часу дійсно їх було і на піку наступу 24-го року, і зараз десь там, принаймні донедавна, десь у межах 680-650 тисяч, главком недавно озвучував 695. А якщо ми зараз говоримо навіть і 5 тисяч, це незначна сума, це однозначно, я маю на увазі відносно всієї лінії фронту, це по суті на 5 днів бойових дій. Для росіян, якщо в середньому ми знищуємо там по 1000 з чимось, принаймні виводимо з ладу, це вбитими тяжко пораненими, які вже на даному етапі будуть неповоротні у них у війська найближчим часом, а дехто взагалі не повернеться. То оця тенденція, навіть якщо ми говоримо кореляцію 5 тисяч, але знову ж вона може бути в певному сенсі і, скажімо,
правдивою, але правдивою від того, як рахують. Знову ж питання, як їх рахують. Чи це рахують із логістикою противника, чи з тими силами, які там, скажімо, знаходяться десь в логістиці, або ті з тими, які готові, або верніше, які готують до відправки в Україну, тобто яких вже визначено, що вони потенційно будуть воювати на лінії фронту. Бо, як бачимо, зміни у цифрах, з урахуванням взагалі того, що Путін декількома наказами збільшував штатну чисельність російської армії там до 2 мільйонів 200, але так і не зумів вийти. Ну, є знову ж різні цифри за 1 200 000 чи 1 500 000 особового, ну, але це ще крім України, в нього є ще й кордони і інші ситуації, де вони мусять задіювати свої війська. То, як бачимо, концентрація сил все-таки виглядає за рахунок внутрішнього ресурсу, не там якогось різкого донабору особового складу, як і те, що видно вже середина літа, а оцей такий спроби перехопити ініціативу противника на весняно-літній період, який вони ставили, провалюється не так багато вже часу, скажімо, і до осені. З однієї сторони, здавало би, це тільки середина літа, а тепло в Україні чи комфортні погодні умови можуть бути включно із вереснем, але для противника з тим же ж самим рівнем просування і з тими втратами це величезний виклик, і це терміни, які, скажімо, точно не гарантують виконання наказів. А ми ж не знаємо, можливо, Путін поставив дедлайни, скажімо, з обґрунтуванням до військового керівництва Росії, що не виконаєте, ну, поїдете в кращому випадку десь там в Сирію збирати рештки ваших товаришів. Ну, це абсолютно така, скажімо, реальна суть, напевно, і тому і так російське командування тисне. Так, пане Іване, я вам безмежно дякую. Дякую, що ви так оперативно знайшли час до нас включитися. Дякую, що роз'яснили і про цю кількість живого гарматного м'яса, і про мету обстрілів. Ну, бачимо, будемо боротися. Інакше виходу в нас немає. До перемоги разом і рухаємося. Я вам дуже дякую за всі ті ваші зусилля і звитягу, яку ви до цього прикладаєте, і за ваш час. До наступних зустрічей. Іван Тимочко був разом зі мною, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.